У нашої команди було бажання, було старання, але рівень суперника виявився вище рівня на даному часі, на даній грі виявився вище, ніж рівня в Катону. Думаю, що в першому таймі на цей гол, який забув, зараз не дивитися, був, не був, десь в перерві старалися внести правильні корективи, півмомент і не залетів, нас не залітає. Так що рівень майстерності і кваліфікації на даний час Миколаєва став вище рівня Катерина.